Як нам треба поводитись, щоб Бог був присутній в нашому житті, щоб отримати Божу благодать? В посланні до євреїв написано: «Прагніть миру з усіма і святості, без якої ніхто не побачить Господа». Мир з усіма буде тоді, коли буде любов до ближнього, а святість – це любов до Бога, втрачаючи яку ми втрачаємо доступ до Бога і не можемо йому догодити. Любов до Бога, любов до ближнього – це дві найголовніші заповіді. Якщо їх не дотримуватись, то втрачається благодать, Божа милість і сила для виконання Його волі. Через благодать ми стаємо першородними, для яких Бог приготував заповіт і спадок. Але першородство і благодать можна втратити, як колись втратив Ісав, коли знехтував першородство і проміняв його на страву. А сьогодні благодать можна втратити, живучи з образою, заздрістю, злістю і іншим негативом, замість споживання Слова Божого.